У нас дуже багато рамкових портретів. От. Ця фотографія зроблена на одних із одних навчань його. Володимир Кулик каже, від загибелі його брата минуло 2 місяці. На початку повномасштабного вторгнення він з Романом разом пішли на фронт. Батько Романа, Роман Кулик, розповів, що у родині всі троє синів – військовослужбовці. Андрій Кулик на службу вступив ще з 2015 року. Воювали, захищали. Я радів. А тут таке нещастя. Загинув Роман найстарший. Що зробити? Жити треба далі. Він загинув за те, щоб ми жили спокійно, в хорошій державі. А від нього залишилося тільки грамота, фотографія і прапор. Роман Кулик каже, за професією син був істориком та займався волонтерством. От бачите, який він був маленький, я був тільки рочок. А ця фотографія, це вже йому 51 рочок. Прийшло півстоліття незамітно. Вже він стає трошки більший, починає вже борду запускати, стає вже мужчина. Яка молодим не пасує борода. А яка, а, тепер така мода. А тут бачите, і з бородою він і загинув. Але з такою настоящою, не з такою, як на цій фотографії, ріденькою. Був настоящий козак. Батько каже, у Романа залишилась 20-річна донька Анастасія, а дружина померла 2 роки тому. Роман Кулик загинув 14 лютого 2024 року на Луганському напрямку. Поховали військовослужбовця на Алеї Героїв у Чорткові. Загинув мій хлопчик при таких обставинах. Він вивіз хлопців на позицію запускати дрони, а його задача була заховати машину і долучитися до них. Від'їхав від них, тут почався обстріл. І все. І вже він до них не повернувся. Спи спокійно, дитинко. Наталія Бунчук, Суспільне новини, Тернопільщина.